12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВ Тетяна Чудаківська. Вітаю. У Донецьку знову гинуть мирні жителі. Бойовики не припиняють гатити по Куйбишевському і Київському районах. Під час артобстрілу загинув чоловік. Ще четверо донечан з важкими пораненнями у лікарнях. За повідомленням міської ради, у результаті вилучення снарядів і пожеж зруйнована ціла низка житлових будинків. Комунальники, не покладаючи рук, відновлюють газотранспортні мережі. На цей час без газу майже 3 тисячі помешкань. У зоні проведення АТО найскладніша ситуація у районі Дебальцевого та Донецька, повідомляє група «Інформаційний опір». Бойовики обстрілювали Донецький аеропорт, Нікішино, Чернухине, Орлово-Іванівку, Гранітне, Гостру могилу, Золоте, Павлопіль та 31-й блокпост. За добу зафіксовано понад 40 обстрілів українських силовиків. Під час атаки біля Березового один військовий отримав поранення. Прес-центр АТО інформує, що вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків локалізували. Дії українських силовиків змушували терористів постійно маневрувати та змінювати свої позиції. Обстановка на Луганщині напружена. Діють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків, але обстрілів наших сил не зафіксовано. Так само розвиваються події в районі Маріуполя. В Донецькому аеропорту сили АТО продовжують тримати оборону. Стратегічний об'єкт перебуває під нашим контролем. У зоні АТО різко активізувалися російські війська і бойовики, які разом із гуманітаркою отримали з Росії нове озброєння. За даними групи «Інформаційний опір», на окупованій території Донбасу сформовано єдиний центр управління ФСБ Російської Федерації. Підрозділ складається з фахівців різних напрямів – контррозвідка, антитерор та проведення інформаційно-психологічних операцій. Крім того, групі ФСБ поставлено завдання у короткий термін сформувати відповідні спецслужби Новоросії. Самі бойовики нарощують свою міць у Первомайську, Стаханові, Донецьку, Волновасі, Гранітному і Новоазовську. Доукомплектування ударних груп відбувається за рахунок замаскованих під місцевих бойовиків російських військовослужбовців. Експерти переконані, що оголошена раніше тотальна мобілізація в ЛНР та ДНР була лише прикриттям для поповнення угруповань російськими найманцями та військовими. Новий перехід через Сіверський Донець знову намагалися зруйнувати бойовики. По комбінованій переправі гатили майже годину. Про це повідомляють у прес-центрі оперативного командування «Північ». Терористи не припиняють обстріли українських військових. Майже 2 години не вщухали мінометні залпи поблизу населеного пункту «Кримське та Щастя». Це Луганщина. Окрім цього, зі стрілецької зброї був обстріляний блокпост механізованої бригади поблизу 3 ізбенків. У школи повернуть військову підготовку. Таке рішення прийняли на засіданні РНБО напередодні. Це один із кроків до зміцнення обороноздатності нашої держави. Крім того, уряд має протягом місяця подбати про укладання міжнародних договорів, які дозволять Україні отримати дієві гарантії безпеки. А у держбюджеті на наступний рік Кабмін має передбачити гроші на потреби національної оборони на рівні не менше 3% ВВП. Натомість окупантам Донбасу можуть ввести жорсткий економічний режим. РНБО доручила створити законодавчі акти, які регулюватимуть там економічну і податкову діяльність. І вже сьогодні Україна продовжує нести надзвичайно важку економічний тягар, не отримуючи жодної копійки ні за електроенергію, ні за газ, за свій рахунок продовжує опалювати Донецьк і Луганськ. Продав батьківщину за $1000 на місяць. Дніпропетровську СБУ затримали українця, якого завербували спецслужби Росії. За завданням ФСБ він пропагував сепаратизм. Через соціальні мережі шукав місцевих жителів, які у подальшому мали брати участь у підготовці терактів на Дніпропетровщині. За це йому обіцяли $1000 на місяць. У помешканні затриманого було вилучено 2 гранати та виявлено комп'ютерну техніку, яку той використовував для антиукраїнської пропаганди та онлайн-зв'язку з координаторами сепаратистів. Також велику кількість примірників газети «Новоросія». Триває досудове розслідування у рамках кримінального провадження за 2 статтями Кримінального кодексу посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та терористичний акт. За участь в бойових діях, зі слов Гюрзи, я буду отримувати $1000 гонорару в місяць. Но я отказался, опасаясь за свою жизнь и жизнь своей семьи. Также в Крыму я встречался с такими представителями
с разными представителями спецслужб России. Я искренне раскаиваюсь в том, что способствовал информационной войне против Украины. Статус терориста і екстреміста в Росії отримав легко. А от за статус політичного біженця в Україні ще доведеться повоювати. У Харків житель Краснодара В'ячеслав Мартинов приїхав у грудні і одразу став активним учасником Євромайдану. У березні хлопець повернувся додому, де проводив одиночні пікети проти анексії Криму і на підтримку політичних в'язнів. Ну а вже у серпні спробував провести марш за федералізацію Кубані. Хоч захід і не відбувся, але на його організаторів російська влада буквально оголосила полювання. Далі наші регіональні кореспонденти. Петро Любченков встиг виїхати до Одеси. Дар'я Полюдова дотепер знаходиться у СІЗО. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Встиг побувати у слідчому ізоляторі і Мартинов. По окончанні 15 суток мені був дзвінок із ФСБ Росії з приглашенням прийти к ним. Ну, мені вдалося вовремя, вместо того, щоб підставляти себе, йти туди. І, в общем-то, я думаю, що відомо, що чим би це закінчилось, що зараз я знаходився б там же, де знаходиться Дар'я, в СІЗО ФСБ. Вот. Я вместо этого успел выехать в Украину. Здесь обратился за политическим убежищем. Проте в управлінні Державної міграційної служби України на Харківщині В'ячеславу Мартинову відмовили в оформленні документів про надання політичного притулку за відсутності достатніх підстав. Учора хлопець звернувся до Харківського окружного адміністративного суду. Сьогодні знову йде у міграційну службу на зустріч із начальником. Підтримати Мартинова під стіни закладу вийшло близько двох десятків людей. Здебільшого ті, хто знають росіянина, ще з мітингів Євромайдану. Не за зрозумілими причинами йому відмовили навіть у оформленні документів. Ще мова не йшла про політичний притулок. Я вважаю, що це неприпустимо взагалі. Для вже нової післямайданівської України, і тому ми прийшли підтримати його. Люди не розуміють, що це доволі серйозно. Вони не були там і не були в шкурі цього чоловіка і багатьох тих, які зараз переслідуються. Із будівлі міграційної служби В'ячеслав Мартинов виходить за півгодини. Каже, там йому запропонували два альтернативні варіанти. Поскольку я подал заявление в суд, то или же суд удовлетворяет мое заявление о том, чтобы решение об отказе в оформлении документов мне было отменено, и тогда Государственная миграционная служба снова выполняет это решение. Якщо ж суд все ж винесе негативне рішення, хлопцю потрібно буде знову подати документи до міграційної служби. Начальник управління В'ячеслав Гузь говорить, після сьогоднішньої бесіди майже впевнений, що рішення буде позитивним. До того ж, тепер відкрилися і нові обставини. Він повторно, по вновь відкрившимся обставинам, в отношении нього возбуждено вже уголовне діло в Російській Федерації. Мы по вновокрывшимся обстоятельствам значит, признаем его и направим документы в Киев. Я это дело беру на свой личный контроль. И точно так же про ходатайство перед центральним апаратом нашої служби у предоставлении йому статус. Щоправда, відзначає Гузь, Мартинов не належить до жодної політичної сили і взагалі характеризує себе як анархіст. Тому мова йде все ж про надання йому не політичного притулку, а про статус біженця або ж особи, яка потребує особливого захисту. Мені, в общем-то, близько дух українського народу. Мені дуже подобається те, що люди тут занимают активную политическую позицию, действительно формируется и уже отчасти функционирует гражданское общество в Украине. Я бы хотел жить в такой стране. Олена Сорока, Андрій Домовий, спеціально для ТВАЙ. Мінери активізувались. Повідомлення про замінування людних приміщень до міліції надходять ледь не щодень. Так, у Луцьку невідомий наче замінував тамтешню державну фіскальну службу. До приміщення вмить з'їхали слідчі оперативні групи, експерти вибухотехніки, лікарі та рятувальники. На щастя, вибухівки не знайшли. Тепер шукають зловмисника. Зараз в нас внесено до єдиного реєстру кримінальне провадження за статтею 259, частина перша. Ну, кримінальне відповідальність зараз згідно нового змін до 6 років позбавлення волі.
Нічна стрілянина у Києві. На території одного із столичних підприємств зав'язалася бійка між двома групами чоловік. Пізніше одна з них називала себе сотнею Майдану, інша – учасниками АТО. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбук радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За словами чоловіків, вони приїхали нібито з-під Донецька, аби поновити зневажену справедливість. На звуки стрілянини приїхали міліціанти. Ті затримали понад 40 людей з обох угрупувань. Нині вони дають свідчення. У них вилучені балаклави, бейсбольні біти, ножі, пляшки з коктейлями Молотова та вогнепальну зброю. За цим фактом порушено кримінальну справу. Відлуння війни. У Миколаївці під Слов'янськом міліція знайшла цілий арсенал зброї. Місцевий житель прямо у коридорі свого будинку зберігав снайперську гвинтівку та кілька сотень набоїв, а ще пістолети, магазини та бронежилети. Тепер чоловіку загрожує до 7 років тюрми. Цікаво, що він би міг уникнути ув'язнення, якби сам віддав цей арсенал. Адже у жовтні міліціонери провели місячник добровільної здачі зброї. У результаті українці позбулися майже 4,5 тисяч стволів. Віддавали правоохоронцям навіть міни та снаряди. За це їх звільняли від кримінальної відповідальності. Левову частку вилученої зброї знищать, але частину продадуть. Демократи втратили контроль над Конгресом. Такі попередні дані проміжних виборів, які відбулись у США. Американські ЗМІ повідомляють, республіканцям вдалося відібрати у Демократичної партії 7 місць у Сенаті. На одне більше, ніж їм було потрібно. У Палаті представників республіканці зберігають більшість, отримавши 242 місця з 435. Крім того, демократи втратили низку ключових губернаторських постів. Експерти прогнозують, з огляду на результати виборів, суперечки республіканців з адміністрації Обами щодо ключових реформ спалахнуть з новою силою. Польща закупить бойові безпілотники. У Варшаві цей крок називають відповіддю на дії Росії в Україні. У 2017 році Польща придбає дрони-розвідники, а згодом і бойові літальні апарати. Варшава вже веде переговори з американськими виробниками зброї. Крім безпілотників, у польському списку військових закупівель є й системи протитанкової і протиповітряної оборони, бронетранспортери і підводні човни. Французькі містралі може купити Канада. Таке припущення робить паризька преса. Журналісти відзначають, що зараз Канада модернізує військово-морський флот. На це виділяють десятки мільярдів. До того ж, прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер є прихильником жорсткої лінії щодо Москви. Він, зокрема, схвалив рішення Франції призупинити продаж Росії першого містраля. Нагадаю, раніше повідомлялося, що Франція може відкласти передачу вертольотоносця ще на 3 місяці. Черговий обвал на російському валютному ринку. Курс долара перевищив 44,5 рубля. Євро наближається до позначки у 56 рублів. Таким чином, на московській біржі оновлено історичний максимум. Російський фондовий ринок теж зазнає втрат. У перші хвилини торгів індекс РТС просів більш ніж на 3%. Тим часом у світі стрімко падають нафтові котирування. Останніми днями блакитне паливо подешевшало на кілька відсотків. Зараз нафта Brent коштує майже $82 за барель. Востаннє на такому рівні нафта цієї марки перебувала у жовтні 2010 року. Нещасний випадок на відпочинку. В Об'єднаних Арабських Еміратах загинув син голови адміністрації російського президента Путіна. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела. Загиблому Олександру Іванову було 37 років. Він працював заступником голови одного із найбільших російських банків. Очевидець трагедії розповідає, що Іванов купався разом із маленьким сином. Великих хвиль не було, отже, чому він потонув, незрозуміло. Очікується, що сьогодні в Росії оприлюднять офіційну заяву з приводу трагедії. Іграшковий пістолет і модель «Лугандонський стрілок» отримав російський актор Михайло Пореченков. Інцидент стався напередодні в одному із московських театрів. Активістка кинула медаль і пістолет до ніг Пореченкова і обмінялася з ним кількома словами. Нагадаю, минулого тижня стало відомо, що актор відкрив вогонь з великокаліберного кулемета з позиції сепаратистів у Донецькому аеропорту. На скандальному відеозапису він слідував рекомендаціям бійця, який пояснював, як точніше прицілюватися в українських силовиків. Сам Пореченков стверджує, що це були постановочні кадри. Натомість МВС порушило проти актора кримінальне провадження. А з чого хотіли би? На цьому все. Оновлений випуск о 13:00. Залишайтесь з ТВ.